Хмельницька міська рада під час воєнного стану закупила військові облігації на 100 мільйонів гривень. Терміном на 3 місяці, розповідає начальник фінансового управління Сергій Ямчук. Хочу наголосити на тому, що це кошти окремо не виділялися, кошти, тобто це не знімалися з якихось інших видатків, не врізувались інші статті захищені, а це тимчасово вільні кошти. В листопаді міська рада планує повернені з відсотками кошти витратити на оплату комунальних послуг для бюджетної сфери, каже Сергій Ямчук. Один із банків Хмельницького, що належить державі, пропонує купити облігації за мінімальною ціною 1 000 гривень. Максимальна сума не обмежена, розповідає заступниця директора Наталія Яновська. За її словами, щовівторка Міністерство фінансів проводить аукціон, де визначає відсоток залежно від терміну, на який купують облігації. Чим більший термін, тим більший відсоток. На цьому тижні максимальна ставка досягла 16%. Процедура виглядає наступним чином. Клієнт приходить у відділення банку, для цього потрібно мати свій паспорт і код, вибирає суму, термін, на яку він хоче розмістити чи придбати військові облігації. Інший державний банк пропонує облігації за 100 тисяч гривень мінімальної ціни, розповідає телефоном його речниця Наталія Макаренко. Мінімальна сума з купівлі облігацій складає 100 тисяч гривень, бо ця угода з облігації є дуже складною та зарегульованою, але банк проводить роботи із спрощення процедур і намагається автоматизувати ці процеси та плідно співпрацює над можливістю зниження цієї мінімальної суми інвестування. Під час інвестування держава виступає гарантом вчасних виплат з відсотками, тому такий спосіб вкладення коштів є надійним. Крім того, відсоток є вищим, ніж звична депозитна ставка в банках, розповідає докторка економічних наук, професорка Хмельницького національного університету Раїса Квасницька. Що стосується оподаткування, вигідність наступна. Згідно закону України, податкового кодексу України, усі доходи, які отримують від вкладення в облігації внутрішнього займу в країні, і в тому числі військові облігації, не оподатковуються. Ще одна вигідність, що якщо плануєте вкладати під час воєнного стану, не перевіряється джерело коштів. Під час купівлі військових облігацій однакові права мають як фізичні, так і юридичні особи. Терміни збереження у гривнях – від 2 місяців до 2 років, в доларах – від 3 місяців до року, у євро – від 8 місяців до року. Діана Колесник, Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.